16 година в Одесі. Ви дивитесь новини на 7-му каналі. В студії для вас працює Олександра Дементьєва. Вітаю. Нетверези та зі справжнім арсеналом поліція охорони приблизно о 4-й ранку на вулиці Семена Палія зупинила чоловіка на Мерседес Гелендваген. Коли приїхали патрульні, водій пройшов перевірку на драгері. В нього виявили 1,16 проміли. Під час огляду позашляховика правоохоронці знайшли гранати F1 РГД-5, запали, штик, ніж, кастет та вогнепальну зброю. Ще один предмет, схожий на пістолет, виявили правоохоронці під час відпрацювання виклику про порушення правил дорожнього руху на вулиці Ицхака Рабіна. Як стало відомо, між заявником та групою осіб там стався конфлікт. В одного з них і виявили пістолет. Регулярні медогляди студентів із КНР, закупівля респіраторів, а також додаткові кошти на медикаменти та апарати для медустанов. На спецкомісії Одеської ОДА чиновники визначили комплекс профілактичних заходів, а також план дій, якщо коронавірус потрапить у регіон. Як зазначають медики, використання спецреспіраторів на 95% знижує ризик зараження. Коштують вони 20 гривень, проте в Одесі їх у вільному доступі поки небагато. Планують закупити максимальну кількість в Дніпрі. На сьогоднішній день в області вони є присутні в деяких точках, в деяких аптеках. Місце продажу буде повідомлено на веб-сайті та за допомогою інших джерел Департаментом охорони здоров'я. В аеропортах, вокзалах, портах, громадському транспорті та на ринках ввели посилений протиепідемічний контроль. Він передбачає профілактичні заходи в пунктах пропуску та в місцях масового скупчення людей, зокрема на 7-му кілометрі. Нагадаю, через спалах уханського коронавірусу вже загинуло 106 осіб. Окрім Китаю, захворювання зафіксували у 18 країнах світу. Наразі лабораторно підтверджено 4,5 тисячі випадків. Раніше міністр охорони здоров'я Зоряна Скалецька заявила, що в Україні станом на 26 січня випадків зараження коронавірусом зареєстровано не було. Апеляційний суд Одеси не задовольний в прохання накласти арешт на місце забудови за адресою Гагарінське плато 5. Нагадаю, там планують звести житловий комплекс Unity Towers. Місцеві мешканці кажуть, згідно з генпланом, там мали побудувати дитячий садок та школу. Через це неодноразово мітингували та навіть перекривали дорогу вантажівками. Записували і звернення до президента. На подив одеситів, що прийшли на відкрите слухання на суді, представник міськради не підтримав арешт ділянки. Що, на думку Одеської міської ради, я вважаю, що не є взагалі доцільним такий захід, як арешт, зокрема на земельну ділянку, на даний час. Городський совет, тобто, нарушає своє же рішення в детальному плані території, як там в детальному плані забудови, віддає, по суті, на забудову 15-етажними, тобто, тими самими висотними бетонними дурами. Там ще 5 цих дур буде стояти. Тобто там буде реальне гетто, там не то, що жити, там дихати буде нечим. Мешканці Гагарінського плато переконують, зупинятися не будуть і до 3 лютого подадуть ще одну апеляцію на останнє рішення. Прокурор вже має до цього часу підготувати більше доказів. Пам'ять героїв битви під Крутами вшанували покладанням квітів до меморіальної дошки одеситам Юрію та Івану Липам. Цього року в Україні відзначають 102-гу річницю події. Битва між радянськими загонами та бійцями Української Народної Республіки відбулася 29 січня 1918 року на залізничній станції в районі села Крути. На боці України було приблизно 400 осіб, більшість з яких студенти. А от сили противника кількісно переважали майже у десятеро. Зіткнення тривало 5 годин і закінчилося поразкою УНР. Шанувати пам'ять загиблих під Крутами прийшли представники влади, духовенства, ліцеїсти військово-морського ліцею та небайдужі одесити. Я особисто не вважаю цей бій програним через те, що наступ на Київ більшовиків був затриманий на 6 днів. За цей час уряд Української Народної Республіки встиг прийняти участь у перемовинах в Брест-Литовську тодішньому, це нинішній Брест на території Білорусі, і Україна стала суб'єктом міжнародного права. Завдяки цьому Україна вийшла вперше в світ як держава.
Пам'ять героїв КРУД вшанували і курсанти військової академії. Напередодні пам'ятної дати вони вишукувались живим словом КРУД біля Дзюка та запалили ліхтарики. Всього участь в акції взяли приблизно 400 курсантів. Такі заходи важливо проводити, тому що щоб молодь наша, українська молодь, розуміла, що колись такі хлопці, як вони, клали душу за формування України. А зараз треба також розуміти, що йде як не як якась війна, і треба розуміти, що є ворог і треба боротися. І ми просто хочемо сказати всій Україні, що ми пам'ятаємо цю дату, ми шануємо наших героїв. І не дарма саме курсанти військової академії запрошені, тому що якраз от, да, 102 роки тому якраз героїчні молоді хлопці відстояли крути. І тому от якраз ми запросили військову академію. Це така от, такий от символізм. Не просто хобі. Одеські кухарі-юніори готуються представити Україну на незвичайній олімпіаді – кулінарній. Наймасштабніші світові змагання проводять раз на 4 роки. У німецькому Штутгарді вони позмагаються із понад 2000 своїх колег ледь не з усього світу. Цікаво, що за 25-річну історію конкурсу наша держава ще ніколи не брала в ньому участь. Як готується команда до візиту у Німеччину та з якими складнощами зіткається на батьківщині – Катерина Волянська. Дізнавались. Вот таких 12, да. Посчитай, посчитай взвесь, щоб ми розуміли, скільки баклажану нам треба на Германію взяти. До від'їзду у Німеччини трохи більше 2 тижнів. Цими днями національна збірна, яка, до речі, повністю складається з одеситів, допрацьовує усі тонкощі. Скільки знадобиться інгредієнтів, як все встигнути? Кожен у команді має знати свої обов'язки. Моя задача – організувати правильну роботу, щоб ми успіли все по таймінгу, вовремя зробити, розподілити обов'язки ребят, ну і, відповідно, самому не стояти. Попри статус юніорів, майже кожен член команди вже справжній повар. У нас в команді є і су-шефи, і у нас є і шефа вже є, є звичайні повара, є ті, хто ще не працюють, навчаться вдома там готувати, тобто є різні ребята. Є ті, хто постійно на чемпіонатах там виграють перші місця, займають. Ось зараз ми хочемо показати нашу країну і показати, що ми способні теж щось доказати другим людям, другій країні, що ми теж вміємо готувати. Команда має презентувати на світовій кухні 230 різних блюд у 2 номінаціях. На все про все по 8 годин від заготовок до сервірування. Проте нині юні кухарі переймаються ще й дорослими питаннями. Де взяти кошти, аби плани здійснились? Майже все оплачують самостійно. Партнери допомогли з посудом, формою та продуктами в Україні. Але до Німеччини їх брати не можна. Проблема составляюча – це переїзд, проживання і купити продукти в Германії. Тому що відсюди нічого не можна везти. А в Германії це все стоїть дуже намного дорожче. Тому що та ж утка, яка стоїть тут, там, грубо говоря, 200 гривень за кілограм, там вона стоїть 30 євро за кілограм. Ну, це зараз образно говорю. І там ціни на порядок більше, там це нам вийде все, де ми читали 2-2,5 тисячі євро. Проблемно. Ребята едут на очень ответственное мероприятие и понимание того, что просто ими гордятся. Это очень важно. Это важно, когда ты выступаешь со своей командой, когда ты представляешь команду под украинским флагом. Для команды написан специальный гимн украинский. Аби мрія молодих талановитих поварів представити Україну на найбільшому кулінарному конкурсі стала ближчою до фонду команди «Збирають кошти». Реквізити бачите на екранах. А вже цієї суботи в ресторані за адресою Грецька, 5 пройде дегустація страв від команди. Вхід за добровільним внеском, кошти теж підуть до фонду. Катерина Волянська, Ігор Казанджи, 7 канал. І поки це вся інформація. Більше новин дивіться вже в наступному випуску о 18-й годині.